Звичайне подвір'я волинського подружжя. Та за дверей доноситься запах деревини та стукіт інструментів. Адже у цій домашній майстерні народжуються справжні дерев'яні дива. Тут родина Жуків проводить чи не увесь свій час. Подружжя виготовляє різноманітні приладдя та сувенірну продукцію із дерева. Господар Юрій розповідає, усьому навчився сам. Професійно ніколи не займався різьбою. Свого часу участь в бойових діях на сході України позначилася на здоров'ї та психологічному стані чоловіка. Під час реабілітації психологи порадили йому зайнятися улюбленою справою. Після того Майдану, АТО, чуть-чуть сорвало баню, ну не чуть-чуть, там хорошо сорвало. Різьблення таки допомогло, каже чоловік. Зізнається, справа настільки делікатна, що відволікатися на всілякі думки – ніколи. А тут ще діти захотіли допомагати. Потрібен час на їхнє навчання. Старший син каже, тату, давай я теж навчуся. Купив йому різака, дав йому одну доску, намалював. Ну, не намалювала Кристина, я показав, як, що. Ну, вроді би, вирізав. Згодом почав вчитися і молодший син. Тато мені показує, вчить. Мені подобається і тяжко трохи. Нині для родини Жуків різьбярство – сімейний заробіток. Дружина розповідає, сім'ю утримують самотужки, офіційно не працюють. А діток у подружжя аж п'ятеро, тож допомагає чимале господарство та ремесло. Замовляють вироби, за словами господаря, не лише люди з України, але й за кордону. Інколи робить подарунки і для побратимів, які приїжджають на гостину. Побратим з Луганщини замовив мене, каже, Юра, ти вмієш намалювати, вмієш вирізати кута? Кажу, вмію. Ну, попробую, не вмію, але попробую. Попробував такого кута. Господар розповідає, сировину із бука та берези купує в Закарпатті. Візерунки вигадує сам. Найперше на дереві малюють ескіз, далі вже вирізають, зачищають та чеканять. Це намальований. Просто. Це вже він вирізаний. Якщо от уявіть собі, без виріз, без чекана, воно один вигляд, з чеканом зовсім інший, але це шестинка. Фінальний етап – фарбування виробу та покриття лаком. В асортименті – різноманітні скрині та кухонні приладдя. Один із найпопулярніших наборів – кухонні дощечки, ложки, коромисло та скалка. Окрім цього, Кристина виготовляє оригінальні прикраси. Це йде агат натуральний. Це з іскусственного так не пробувала. Це не моє. Просто теж закуповую. Заготовки теж не дешеві. Робить прикраси з жінкою і донька. Над виготовленням замовлень сім'я працює увесь день. Кажуть, ремесло не з легких. Адже різьбярство – основна справа родини Жуків.